Сьогодні міжнародний день боротьби з вірусними гепатитами. Ми поспілкувалися з лікарем міськрайонної Білгород-Дністровської поліклініки Гаджі Петром Івановичем, і він нам розповів багато цікавого про цю хворобу. Ми дізналися, що таке гепатит, чи варто робити щеплення проти гепатиту, як застерегти себе від того, щоб не захворіти цією хворобою. Петро Іванович Хаджі – лікар із чималим досвідом роботи. У своїй лікарській практиці бачив чимало. Каже, що лікування будь-якої хвороби вимагає неабиякого професіоналізму. А відтак, перш ніж ставити діагноз, варто детально проаналізувати всі симптоми. Всі гепатити, які існують на землі, вони діляться на дві великі групи. Це кишечні гепатити і кровяні гепатити. На сьогодні, як зазначає лікар, кров'яний гепатит – дуже розповсюджена хвороба. Лише в Білгород-Дністровській міськрайонній поліклініці на обліку знаходиться понад 4 тисяч хворих. Першими симптомами гострого гепатиту можуть бути погіршення апетиту, потеміння сечі, знебарвлення калу, пожовтіння шкіри, болі в області печінки. Найчастіше люди звертаються до лікарів тоді, коли в них жовтіє шкіра. Якщо не дотримуватися усіх рекомендацій лікарів, то гострий гепатит може перейти в форму хронічного. Кишечные гепатиты, они, человек болеет, переболел, вирус уходит, и вируса больше в организме не остается. То есть он без последствий, без носительства, без каких-то там осложнений, эти гепатиты. Вот, более легкие такие гепатиты. А кровяные гепатиты, они для нас, допустим, плохи тем, что они остаются в крови человека, они остаются в организме. И они существуют и находятся в организме фактически всю жизнь. Сьогодні, за словами Петра Івановича, є чимало шляхів зараження гепатитом. Через колючо-ріжучі предмети, статевим шляхом. Також гепатит може передатися від мами до дитини. Ймовірність такого зараження дуже мала. Це може статися за умов, коли під час пологів дитину було поранено, а мати хвора. Через колючі, режучі інструменти. Під цю групу у нас попадають, в першу чергу, це наркоман, станок. От, якщо, допустимо, навіть в сім'ї, один чоловік заразний, має цей вірус, він може заразити і використовується одним станком, тобто, має хоч одного чоловіка в цьому сім'ї з вірусом, треба знати про те, що станки повинні бути абсолютно різні. Тобто, з одним і тим же станком використовуватися не можна. Тату-кабінети. Манікюри, педикюри, половий путь передачі. Вірус дуже мелкий, він може пройти через презервативи звичайні, тому тут цей путь теж реально працює. Аби застерегти себе від хвороби, Петро Іванович радить робити щеплення. Краще всього вакцинувати новонароджених дітей. Якщо ж сталося так, що за якихось причин не вдалося отримати щеплення одразу після народження, то це можна зробити у зрілому віці. В роддомі перший день після народження, роблять його в дитячій консультації через місяць після народження і через 6 місяців. Вакцинація відбувається путем введення трьохразової вакцини, да? Один раз через місяць, через 6. Це вакцинальний комплекс, а в дальнейшем один раз в 10 років. Почати вакцинацію можна в будь-яке час. В будь-якому возрасті, в будь-якому часі. Ми для себе вирішили, да. Прививаємося, да. І теж 3 рази, вот, допустим, прививаємося, да. Зараз, потім через місяць, через 6. Да? Вакцинальний комплекс, в дальнейшем 10 років один раз ревакцинація йде. Да. Да, да, да. Тобто, чоловік може пропустив, може як-то, але вирішив, він може свободно вакцинуватися. Міжнародний день боротьби з вірусними гепатитами лікарі кажуть, що кожна людина має право пройти медичне обстеження, аби бути впевненими, що з організмом все гаразд. А якщо вже так сталося, що в організмі є такий вірус, не слід опускати руки. Треба вчасно лікуватися і дотримуватися усіх вказівок лікарів. Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Бессарабія ТВ.